Завершення АТО, продовження протестів та скандальні земельні питання. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів на М-студіо». У студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску мої колеги розкажуть про таке. На хвилі протестів. Прагнуть до об'єднання, але без міста. Під вартою. Підозрюваний залишатиметься в СІЗО до 2 липня. Маршрутки по 5, вода майже по 20. Чергове подорожчання. Розриті дороги. Тривале ремонтування. Протистояння терміном у 5 років. Справа магазину «Корзо». Унікальна долина. Нарциси розквітли. Також сьогодні про заяву голови Мукачівського міського осередку РПЛ, в якому він вимагає знизити тарифи. Про те, що кажуть у Батьківщині про переможців виборів до ОТГ. Про скандали довкола Держгеокадастру, про те, що кажуть на Міжгірщині про туризм та коли в Україні чекати нормальних доріг. Ну і на цьому тижні стало відомо, що війна на Сході отримала новий формат. 30 квітня завершилася антитерористична операція і набуває чинності розпорядження про особливий порядок на Донбасі. Наразі опублікований перелік населених пунктів Донецької та Луганської областей, що входять до зони бойових дій відповідно до нових правил у зв'язку з початком проведення операції об'єднаних сил. Наразі ви бачите їх на екрані. Раніше в Міністерстві оборони повідомляли, що районом бойових дій вважається район, охоплений бойовими діями вздовж лінії зіткнення, де підрозділи Збройних сил України, інших військових формувань та правоохоронних органів виконують бойові завдання по недопущенню прориву противника у глиб території держави. Однак конкретні населені пункти не назвалися. За словами керівника антитерористичної операції, на території Донецької та Луганської областей закінчується АТО, але не завершується війна на сході України. Європейський Союз змінює систему контролю на своїх кордонах. Громадяни безвізових країн для поїздки в ЄС будуть зобов'язані проходити платну авторизацію. Передавати до ЄС свої дані. Зміна правил безвізового режиму наступить зі створенням Європейської інформаційної системи авторизації подорожей. Обробка заявки на авторизацію коштуватиме 7 євро. Дозвіл на в'їзд діятиме 3 роки. Дітям до 12 років можна буде пройти авторизацію без сплати збору в 7 євро. Систему планують запустити з 2021 року, але то лише частково, тільки в аеропортах та в морських портах. Перші роки її роботи можна буде в'їжджати до ЄС без авторизації автомобілем, автобусом або потягом. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявляє, повне відновлення дорожнього господарства відбудеться через 5-10 років. За його словами, наразі закладено фінансові основи подальшого розвитку. Це передусім можливості децентралізації, яка дозволяє наповнювати місцеві бюджети, отже фінансувати дорожні проекти на місцях. Також дорожній фонд, який забезпечує гарантоване прогнозоване фінансування. Гройсман наголосив, що обсяги ремонту за останні 4 роки зросли на порядок. Якщо у 2014 році відремонтовано всього 120 кілометрів доріг, то у 2017-му вже 2177 кілометрів. Якщо раніше ремонти проходили безсистемно, то зараз вони проводяться переважно за маршрутним принципом, що дає додатковий стимул економічному розвитку цілих регіонів країни. В цьому запевнив прем'єр-міністр. Ну і до обласних подій. Прагнуть об'єднання та вдаються до протестів. І під ОДА протестували, і міжнародну трасу перекривали. Як можуть, так відстоюють своє право на об'єднання жителі Ужгородського району, які прагнуть створення Холмківської ОТГ. Цього разу вони акцію протесту розпочали вже з ходи центром Ужгорода. Та не лише одною сільською радою. Ми тут зібралися три сільські ради: Холмківська, Сторожницька, Тарнівецька. Ми вимагаємо добровільно, тому що люди прийшли добровільного об'єднання цих трьох громад, які просять лише залишити на праві цих громад те, як і було. Тобто ми, люди, привикли, що ми живемо в селі. Так не можна, так не робиться. З людьми треба зустрічатися. Бачите, то весь робочий клас тут зібрався. В кожного поля, в кожного корови, в кожного в мене вдома теж все є. Але ж ми прийшли, бо ми требуємо свого. Хоч би прийшов
пояснив нам, чого так, чого то не хоче дати. Нагадаю, жителі Холмківської, Тарнівецької, Сторожницької сільських рад та кілька тутешніх населених пунктів вже майже другий рік чекають ухвали на об'єднання згідно реформи про децентралізацію. Однак у відповідь тільки відмови. Вже об'єднання проходить і позитивний результат дає на всій території України. А у нас тут такі от колізії. Тут уже питання, мені здається, переходить трошки в іншу площину. Я цього боюсь. Геннадій Москаль і не приховує. Документи про об'єднання селам не підпише і запевняє, єдиний вихід для них – це об'єднатися в громаду з Ужгородом. Один з аргументів голови ОДА – це у перспективі збідніння районного бюджету. Та цього твердження голови сіл не розуміють. В майбутньому у нас буде 4 райони. Які ці райони будуть? Ми ж не говоримо тільки за один Ужгородський район. Це будуть райони, які будуть поділені. Нас область з 13 районів стане 4. Це будуть об'єднані всі інші райони. І функціонал у них буде такий, як у адміністрації. Відповідне звернення про об'єднання в єдину громаду з обласним центром від міського голови Ужгорода отримали голови сільських рад. Жителі ж кажуть, об'єднання добровільне, а вони прагнуть громади не в складі міста. І вже наступного дня в обласній адміністрації заявили голів сільських рад на Ужгородщині, що претендують на створення ОТГ, чекають на розмову у вівторок, 8 травня о 10 годині. Голова обласної адміністрації чекає голів Сторожницької, Тернівецької та Холмківської сільських рад для конструктивної розмови. Пояснив також, що його не було напередодні на мітингу, оскільки він здійснював робочу поїздку на Міжгірщину, де вирішувалися питання ремонту та реконструкції доріг. І ще про об'єднані громади. 4 травня президент України Петро Порошенко підписав закон щодо добровільного приєднання територіальних громад до міст обласного значення. Закон дозволяє містам обласного значення згуртувати довкола себе сусідні сільські та селищні ради і стати центром об'єднаної громади без зайвих бюрократичних процедур, в тому числі і без проведення виборів. Закон входив до переліку важливих для продовження децентралізаційних законопроєктів. Проголосували його у квітні. Батьківщина здобула перемогу на місцевих виборах в об'єднаних територіальних громадах, що відбулись 29 квітня, з результатом 35,5%. Про це заявила Юлія Тимошенко. У подробицях далі. 29 квітня в 40 об'єднаних територіальних громадах України відбулися перші вибори депутатів сільських, селищних, міських рад ОТГ і відповідних сільських, селищних, міських голів. За словами лідера Батьківщини Юлії Тимошенко, ці вибори були дуже знакові, адже вони є останніми місцевими виборами перед президентськими та парламентськими. Оголошуючи результати підрахунку голосів за протоколами з дільниць, Батьківщина з великим відривом випереджає інші партії за кількістю депутатів, обраних від партій. І саме тому така велика інтрига була. Хто із партій зможе впоратися на 40 об'єднаних територіальних громадах з надпотужним адмінресурсом? Підведено 100% результатів виборів. У нас, у партії «Батьківщина», є 40 протоколів з мокрими печатками, з підписами, на базі яких ми порахували результат. І ось цей результат. Від партії «Батьківщина» обрано 277 депутатів, від партії президента обрано 212. Партія «Батьківщина» перемогла. Перемогла з вагомою перевагою. Перемогла, не дивлячись ні на що. За словами Юлії Тимошенко, попри потужний адміністративний тиск, «Батьківщина» змогла вибороти впевнену перемогу на місцевих виборах у об'єднаних територіальних громадах з результатом 35,4%. Олександрівська об'єднана територіальна громада. 14 кандидатів у депутати йшли від «Батьківщини», але їх напередодні викликали до голови районної державної адміністрації Наталії Романенко і просто 9 людей примусили знятися з виборів. Вони вимушені були під тиском, під залякуванням, під примусом. Вони вимушені були написати заяву і вже зняти свої кандидатури з кандидатів депутати на об'єднані територіальні громади. У регіональному розрізі результати виборів свідчать, що «Батьківщина» перемогла у 11 областях України з 17, де проводилися вибори. Найближчий конкурент – президентська БПП «Солідарність» у 3. Вибори в об'єднані територіальні громади – це найправдивіша соціологія. Ви знаєте, скільки маніпуляцій допускають соціологію. Но те, що зараз реальні вибори показали «Батьківщині» 35,4%, говорить про реальні симпатії людей. Президента та депутатів Верховної Ради українці обиратимуть вже за рік.
Неабиякі пристрасті розпалилися цього тижня і довкола Держгеокадастру. Інформація, яка була розповсюджена в інтернет-виданнях і на сторінках, до прикладу, Олександра Сергійовича Переселяка щодо затримання мене на хабарі 200 тисяч доларів, не є правдивою. Це є брехня. Світлану Мельничук, керівника Держгеокадастру Закарпаття, на хабарі ніхто не затримував. Принаймні, на цьому наголошує вона сама. А те, що в головному управлінні проходили обшуки, підтвердила. Так, у Держгеокадастрі в головному управлінні вчора працівниками Національної поліції та УЗ у Закарпатській області були проведені слідчі дії. Вони були пов'язані з тим, що є певна проблематика по Воловецькому районі з працівниками Держгеокадастру. Однак наразі не беруся коментувати щось там далеко глядучи, я думаю, що слідство покаже, хто був винний, в чому там справа. Інформація про те, що нібито керівників Держгеокадастру затримала Генпрокуратура на отриманні хабара, швидко розійшлася у соціальних мережах. Мало того, повідомлення про проведення першочергових слідчих дій розмістила і Лариса Сарган, прес-секретар Генпрокуратури України. Однак вже по завершенні робочого дня на сайті Генеральної прокуратури з'являється нова інформація, якій йдеться про те, що до працівника головного управління Держгеокадастру в Закарпатській області звернувся приватний підприємець з приводу придбання або виділення земельної ділянки безоплатно у власність для будівництва гірськолижного спуску та готелю на території Воловецького району Закарпатської області. Нібито цей працівник вимагав хабар для вирішення питання. В свою чергу Світлана Мельничук запевняє особи, що працюють в головному управлінні, та вона особисто до інциденту не причетні. Можливо, в зв'язку із тим, що Держгеокадастр був реорганізований, відділи Держгеокадастру на місцях були ліквідовані і реорганізовані в головне управління, трошечки не зрозуміли до кінця ситуацію. В цій історії, ймовірно, крапку поки що не ставить жодна із сторін. Як розвиватимуться події, ми обов'язково розкажемо. Ще про одну резонансну справу, що сколихнула громадськість кілька тижнів тому, мова про вирок підозрюваному підлітку, який вбив свого 14-річного товариша в Нижній Апші. Підозрюваному продовжено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою ще наприкінці тижня. Про це повідомили в прокуратурі. Першочергова кваліфікація даного злочину – умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, згідно санкції даної статті, юнаку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Ірина Ковальчук спілкувалася з постраждалими та розкаже про нові подробиці цієї справи. Нижня Апша за останній місяць не сходить з перших шпальт засобів масової інформації. Місцеві жителі заради справедливості у розслідуванні жорстокого вбивства школяра перекривали дорогу, пікетували перед апеляційним судом та лікарнею, де лежав підозрюваний. Наразі пристрасті у селі вгамувалися. Чекаємо рішення суду, все, що можемо вам казати, там слідство ведеться і там вже розглядають. Ну, вони всі сподіваються, що все буде нормально, тому що 13-го суд. І вони вже думають, що все буде добре. Сподіваємося на нашу владу і на наше те саме, на суд, на прокурорів, на те, що у нас є. Ми так думаємо. Посмотримо. Я не вірю, тому що от скільки результат буде і буде дивитися. Такий ребенок от в магазині я був, коли він вийшов із магазину і його через час не було його. То це страшно. От, не знаю, що вам сказати. Ну, звісно, що ждемо. От, люди переживають теж. І бабушка, і мать, і отець, і все переживають. Кожен день плачуть, кожен день могили. І по 10, по не знаю, скільки разів на день вони йдуть на кладбище до його. Батьки загиблого, убиті горем, до знімальної групи не вийшли. Важко знову говорити та переживати смерть сина. Кажуть, численні інтерв'ю та сюжети різних телеканалів не повернуть їхнього Василя. А от бабуся з дідусем та родичі вбитого зі сльозами на очах, але згодились розповісти про події. Просто нашого дитинка нету, я не хочу, не знаю, що їй сказати більше. У нас горе таке, а у них, не знаю. Є закон? По закону. Що він зробив? Закон і все. Суд порішить. Люди ждуть результати, які будуть. Це повинно судді рішити. За таке зверське вбивство повинно бути справедливий суд. З сторони суду і з сторони Бога. Всі не можуть бути несправедливі.
Ну, я думаю, що говорять, нету доказательств. Ні доказательств, 27 ножевих ранень, ні доказательств. Як ви думаєте, як чоловік? Справедливо це слово говорити чи ні? Ну, я боюсь, у мене теж є діти. Так, щоб случилось з ними, не дай Бог. Курицю не отрежеш так. 28 ранень не можна. Там я коли бачила фотографії, брюки чисті, а ноги всі... Не знаю, що сказати. Я боюсь такої життя. Надо по закону, чтобы он сидел. Ой, у нас как все они берут деньги и все. Деньги есть и полиция есть. Нету деньги, ни полиции нету по заслугам. Нагадаємо, вбили 15-річного підлітка поп Василя 14 березня цього року. Юнаку перерізали горло та нанесли 27 ножових поранень два його товариші. Обидва Василі 14 та 15 років. Для одного з підозрюваних обрали запобіжний захід – домашній арешт. 27 ножевых ранений моего ребенка. Это издевательство, это не просто убийство. И через 3 недели освобождает под домашний арест. Разве такое можно? Я одну хочу. Справедливость, чтобы была. Вот, чтобы его засудили по справедливости. То, что он заслужил, я считаю, что это пожизненное наказание. То стыд и позор для наших селей и для наших мам и детей, которые имеем внуки, дети в школе. Мы переживаем, что с нами, нашими детьми не случилось такое. Если будет он на воле, они будут говорить, убийца, он готов убить всех. Бо такая семейка. Але односельчани бачили, як підозрюваний убивстві розгулював селом. Навіть ходив на пікнік. Его видели ребятишки, что с родителями в машину куда-то выехали. Второй идет по документам как главный свидетель. Но я считаю, что он соучастник, потому что он вышел из дома, когда это было. Если бы был нормальный ребенок, выбежал на улице, позвал. Не то, что 2 километра убежать домой, снять себе одежду и в машинку перестирать. Это такое можно? На знак протесту 18 квітня з 11 години до пізнього вечора люди блокували автотрасу Мукачево-Рогатин-Львів у межах Нижньої Апші. А до того 10 квітня прокуратура Закарпатської області оскаржила до апеляційного суду рішення першої інстанції, яким неповнолітньому підозрюваному змінено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. А тим часом підозрюваний у вбивстві потрапив до Ужгородської міської лікарні. Хлопця госпіталізували з підозрою на апендицит. Підозрюваний у вчиненні вбивства жителя Нижньої Апші, дійсно на даний момент зараз перебуває на лікуванні. Це не є порушенням його домашнього арешту, оскільки він перебуває під контролем все одно правоохоронців. І поліція знає, де він знаходиться. Тобто в такому випадку це не є порушенням, навіть якби він перебував під вартою, то все одно він має право на те, щоб звернутися до допомоги медиків. Я запитував, оскільки ви питали дозволу керівника, ну, будь ласка, якщо ви хочете обстановку познімати, будь ласка, сюжет готуйте, але спілкуватися вони не бажають. 23 квітня юнака виписали з лікарні, оскільки стан його здоров'я медики визнали задовільним. Саме цього ж дня жителі Нижньої Апші пікетували апеляційний суд в місті Ужгород. Як можна випускати на волю такого? Де закон, де справедливість? У кожного є діти, як можуть так? Ми хочемо, тому що це не справедливість. Ми хочемо, щоб його закрили по закону. Закон є, разве є? І це по житті, щоб закрили. Тому що, от бачите, самі, що вони зробили з нього. Це не дитина, а це що зробив, от він, то маньяк, не дитина. Тому що адекватний дитина так не зробить. Апеляційний суд розглянув судове провадження. За результатами розгляду прийнято наступне судове рішення. Рішення місцевого суду скасовано. Постановлена нова ухвала, якою щодо підозрюваного Турди продовжено строк тримання під вартою до 13 травня 2018 року. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Ужгородським міськрайонним судом задоволено клопотання слідчого, погоджено процесуальним прокурором та продовжено строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до 2 липня 2018 року школяра з села Нижня Апша Тячівського району. Відзавтра за проїзд у міських маршрутках мукачівці платитимуть вже по 5 гривень. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет міської ради 2 травня. Нагадаю, попередньо не відбувалось жодних громадських обговорень чи публікацій рішень, як це відбувалось в інших містах.
Члени виконкому, переважна більшість яких – це люди команди міського голови, затвердили рішення про те, що платити за перевезення доведеться на 1 гривню більше. Навіть на нових, яких у народі називають «зелених автобусах», які закуплені за 50 мільйонів коштів платників податків Мукачева і обслуговуються коштом громади та працюють у збиток. Про те, що кажуть мукачівці, та чи відчувають, що влада знову намагається залізти в їх кишені, далі в сюжеті. З 4 до 5 на 1 гривню вирішили підняти ціну за перевезення в громадському транспорті Мукачева. Люди обурені, кажуть, і раніше вартість проїзду була немала, а зараз годі й казати. Я ставлюся недобре, бо то дорого. Звісно, то так не мало би бути, бо грошей так не вистачає. Якось будемо жити, але шкода, що дорожає. Я рахую, що це неправильно. Дуже неправильно, може міськвиконком буде доплачувати, не знаю, що вам навіть сказати, але це неправильно. Дорого, звісно, що дорого, на наші зарплати, на наші ціни. Підвищити треба зарплатню, а потім пенсію, а потім квитки. За словами мукачівців, відстані в місті не такі вже й великі, і 5 гривень занадто велика ціна, щоб проїхати інколи лише 1-2 кілометри. Для людей це трішки забагато, в дві сторони 10 гривень. Якщо їхати з Підгор'я на Догіда, наприклад, то могли зробити ще дешевше. Тому що є різниця їхати з Підгор'я на Догіда і їхати з Підгор'я на Доокружної. Ну, це не від нас залежить, на жаль. Якщо б люди зарплату мали нормальну, то тоді нехай би й дорожало. А так люди безробітні багато, молодь має роботу, а такі, як ми, вже куди нам. Я згідний платити 5 гривень і 10, щоб вони ходили, ну, в одне время. Був сьогодні такий випадок, що маршрутка приїхала, розвернулася і взагалі не стала. Коли їздили за гроші, ті звичайні старі білі маршрутки, мені кажеться, що вони частіше їздили і зручніше було оплачувати готівкою, і з сумками легше зайти, і з дитиною, дитина не страдає. Інколи стара бабуся йде, то теж її палка може і вдарити. Довго чекати буває іноді таке, ну. Люди жаліються, тому що спочатку було, ну, їхали по графіку, тільки зупинилися, люди зайшли, вони поїхали. Інколи буває, що півгодини треба чекати. Нові автобуси почали курсувати вулицями Мукачева майже рік тому. Їх закупили за кошти з міського бюджету, тобто за гроші платників податків. Однак нарікань від пасажирів, як вистачало тоді, так вистачає і зараз. Змінилось одне – ціна. Тепер ви були свідком, ви бачили, що ми і помахали, і якраз перед носом закрив. Так що є такі ситуації часто, і дуже часто трапляється так, що в мене вже було 3 такі випадки, що я з карточки в мене зняло 2 рази по 4 гривні. Тому що за першим разом не пропускає, а потім шофер заставляє нажимати 2 рази кнопку, і 2 рази я за 8 гривень, один проїзд мене обходить 8 гривень. Я йду з дитиною, дитина вже не раз получала тою палкою, і дуже важко зайти, коли 2 сумки в руках, хоч бери їх у зуби та заходи. І дуже часто не працює той термінал на маршрутці. Тобто якість перевезень не змінилася, от ціна піднялась. В чому ж причина зміни тарифу, мукачівці не розуміють. До того ж, прийняла це рішення влада без будь-яких громадських обговорень. Не розумію, чому кулуарно підняли тарифи на транспортні перевезення наших мешканців. Я не знаю, чому це рішення було прийнято якось без опублікування проєкту рішення виконкому щодо підняття тарифів на автоперевезення. За розрахунками фінансового аналітика Івана Білащенця, оптимальна вартість проїзду мала б становити не більше 2 гривень. Своє звернення він направив до міської влади, де просив пояснити причини підняття тарифу. Як керівник політичної партії «Наш край», я зробив запит до міськвиконкому десь місяців 4, чому тарифи на маршрути, які обслуговують автобуси, закуплені за бюджетний кошт, є в порівнянні з тарифами, які обслуговують інші маршрути. Вони просто вказали в своїй відповіді, зіслалися на розпорядження та рішення виконкому, яке було затверджено в середині 15-го. Жодних цифр та розрахунків у відповіді не надали. Також повідомили, що зменшення вартості тарифів на пасажирські перевезення є необґрунтованим. Однак не пояснили, чим ґрунтувались, піднімаючи ціну за проїзд. На жаль, це не розрахунок, це відписка, заробітна плата і вартість
пального, як вони завжди люблять це говорити, не виросла на такі великі відсотки, як підняття тарифу на відсотки 20-25. Я можу сказати декілька тезисів, що може вплинути на підняття тарифів. Це, як я вже наголошував, це збільшення вартості палива, збільшення вартості заробітної плати, збільшення амортизаційних нарахувань. Як відомо, ціна на пальне останнім часом не піднімалася. Про амортизаційні нарахування для нових автобусів і мови не може бути. Варто додати, у відповідь на інформаційний запит одного з інтернет-видань про витрати, доходи та зарплати працівників від комунального підприємства, яке орендує нові автобуси в Мукачеві, «Мукачевпастранс» надав інформацію. Врахувавши орендну плату, закупівлю пального для автобусів за період вересень-грудень 2017 року було витрачено майже 2 мільйони гривень. У підсумку, якщо додати усі зазначені у відповіді на запит суми, витрат виходить маленька сума – 6 мільйонів 233 тисячі 604 гривні. У той же час дохід та обсяг коштів, відшкодованих за пільгові перевезення, становить 5 мільйонів 252 тисячі 966 гривень. Відтак, в результаті отримуємо невтішну цифру – різницю між доходами та витратами – 980 тисяч 638 гривень. Автобуси купили за кошти громади міста. На автобусах їздить громада міста. Вони прибувають власності громади міста, і громада міста сама собі підіймає проїзд на ці автобуси. Я думаю, що основним мотивом міського голови підняти тариф на громадські перевезення, це саме було за рахунок підняття тарифу, щоб це підприємство якось вийшло, хоча б в нульовий баланс працювало чи отримувало якийсь невеличкий прибуток. Залізла міська влада в таку сферу бізнесу, який не орієнтується, не знає нею займатися, вирішила займатися громадськими перевезеннями, але в результаті вийшло, що в них це не виходить робити прибутково, на відміну від приватних перевізників. І зараз вони, хоч якось намагаючись втриматися, як би сказати, на плаву в очах громадян, то піднімають тарифи, щоб це підприємство хоча б працювало в нуль. Тим часом приватні перевізники і самі були б не проти придбати нові автобуси вже за власні кошти та надавати послуги пасажирам. Однак їм міська влада це чомусь навіть не запропонувала. Міська влада забрала у забрала у приватних підприємців, перевізників автобусні маршрути, на яких приватні підприємці працювали і не були збитковими. У них на сьогоднішній час одні з найкращих рентабельних автобусних маршрутів. Варто додати, нове комунальне підприємство «Мукачевпастранс» отримає відшкодування за пільгові перевезення з міської казни у повному обсязі, тоді як приватні перевізники цього не мали. Відшкодування за пільгове перевезення пасажирів «Мукачевпастранс» за січень місяць отримав більше півмільйона гривень. Інші перевізники не отримав ніхто. Лише одне комунальне підприємство «Мукачевпастранс». Допоки не працював цей мукачевський «Пастранс», відшкодування за пільгове перевезення було у розмірі 60 копійок, незважаючи на те, хоч тариф там був 3 і 4 гривні. Це є теж порушення до закону України про автомобільний транспорт, в зв'язку з тим, що там чітко сказано, що відшкодування повинно бути за пільгове перевезення пасажирів у повному обсязі. Ну, коли почав працювати мукачевський «Пастранс», зразу тариф підняли, тобто відшкодування за пільгове перевезення підняли у повному обсязі. Чому найпопулярніші маршрути раптом виявилися збитковими, залишається таємницею. Так чи інакше, з 7 травня мукачевцям та гостям міста доведеться їздити у громадському транспорті за новим тарифом у 5 гривень. З початку травня мукачевці платитимуть більше на 1/5 не тільки за проїзд у маршрутках, а ще й в 2 рази більше за воду. Понад 70% складають трати води Мукачевводоканалу, причому як технічні, так і комерційні. Це одна з причин, яка вимагає модернізації мережі. Крім того, підприємство збиткове та постійно дотується з міського бюджету. З 2016 по 2020 роки дотації і фінансові вливання, називайте це як хочете, платникам податків міста обходяться в захмарну суму – 260 мільйонів гривень. Невже цих коштів недостатньо, щоб замінити всі старі труби та забути про втрати і мати чисту та недорогу воду? Питання, очевидно, відкрите, але й тим часом у владі ініціюють підвищення тарифу на воду та водовідведення в 2 рази – до майже 20 гривень. Це рішення підтримують члени виконавчого комітету. Після цього його не скасовують і депутати міської ради. Голосів депутатів від Єдиного центру та КМКС вистачило, аби мукачевці вже з травня платили за воду у 2 рази більше, ніж досі. Вода тече з труби, дорогою, канавою, але не з крана. Або ж розкопали та й залишили прорив, і люди кілька днів без води. Знайомі ситуації. У кожному мікрорайоні Мукачева люди стикалися з аваріями міської мережі водоканалу. 3 дні нема води, виключили воду.
і заляли тепер ціла траншея у воді. Понеде, тепер перший день привезли воду. Це фонтаном вибила вода ще в понеділок. Люди зараз прийшли, да, водоканал почали робити, але труби такі цурові, що треба їх заміняти. Копають, копають, ніяк. І вода йде мутна, кран відкриваємо, до нас йде вода, а до сусідів, по-моєму, не йде. За воду піднімати можна, це саме ціни. А люди привозять із родников воду, тому що піти її нельзя. Труби як і зверху, це саме з дирками, так і внутрі, знизу. Вся гліна йде туди. У нас кожен рік одна і та сама проблема. У нас проривається труба, тече вода, тече грязна вода. Оце лишили вже тиждень розрито, три дні ціла вулиця була без води. З понеділка дощі, і у нас знову ми чекаємо, щоб потече отака грязь. Розкопали і не знаємо, що. А що вам тут копають? Не знаю, що. Десь воду пробили або тут викопали. Там викопали, там викопали, там і там в кінці. Понад 23 мільйони гривень у 2016 році, 50 мільйонів 306 тисяч гривень у 2017-му, 71 мільйон гривень у 2018 році. А загалом на програму фінансування допомоги водному господарству Мукачева до 2020 року 200 мільйонів гривень. Такі гроші щороку виділяють з міського бюджету на підтримку Мукачеводоканалу. А це 9 водозаборів. Найбільший із них – Чинадіївський. Є ще в нас із великих, це в нас ще Кольчинський водозабор і є ще в нас Ключерківський водозабір. Маленькі водозабори – це Мєчнікова, Севастопольська, Франка, Чернишевська і Окружна. Приблизно 210 кілометрів в нас є мережа водопровідних труб. Ми маємо 2700, приблизно 40 споживачів, це в нас населення, і порядка 1450, це в нас є комерція. Бюджетні установи, кафе, магазини, ресторанчики. Порядка 207 кілометрів в нас є мережа каналізації, вони приблизно одинакові, тому що ті, що мають воду, мали би мати каналізацію. Фактично підприємство працює і здійснює господарську діяльність за кошти платників податків. Тому в результаті виходить така ситуація, що кожен мукачевець платить за воду два рази. Перший раз, коли платить згідно рахунку по лічильнику, а другий раз платить, коли ми дотуємо із міського бюджету, кошти перекидуємо на водоканал, а ці кошти можливо витратити набагато на якісь потрібніші речі. Кошти виділяються немалі, проте йдуть як у прірву, адже стан мережі водоканалу, м'яко кажучи, незадовільний. Не у кращому стані й обладнання, яке забезпечує подачу води від свердловин до абонентів. Мережа водоканальна будувалась ще за радянських часів. Зараз вона відповідає сучасності. Вона зараз, по-перше, зношена. Труби всі прогнили, завжди пробиває, протікають. Є таке поняття, як комерційні втрати. Технічні втрати – це в зв'язку із проривом труб чи застарілим обладнанням. Комерційні втрати – це в зв'язку з недоотриманням сплати за надану воду. Це відноситься в переважній більшості до приватних підприємств і юридичних осіб. Тому що, як ми знаємо, населення сплачує справно, може майже у кожного стоїть лічильник вдома, і по лічильнику не сплачують. Є в місті багато підприємств, установ та приватних підприємців, які використовують воду взагалі без лічильника або сплачують не в повній обсязі використану воду. Потерпаємо від низької культури оплати за наші послуги, і ми звертаємося до всього населення, що, можна сказати, поможіть самі собі, то що ті кошти, які нам допомагає влада, ці ваші податки, все одно вони повертаються до нас. Ми самі себе дуримо. З 1 травня 2018 року мукачівці сплачуватимуть за воду за новим тарифом, майже удвічі більшим за попередній. Замість 10 гривень 80 копійок – 18 гривень 75 копійок за кубометр. А з використанням внутрішньобудинкових систем її вартість – 19 гривень 66 копійок. Тариф був розрахований з реалій на сьогоднішній день. Тобто мінімальна заробітна плата – 3723 гривні, вартість палива мастильних матеріалів, вартість хлору – це фактично собівартість плюс 5% рентабельності нашого підприємства. Витрати водоканалу на підняття і подачу, продаж води і прийняття стоків склали 5 мільйонів 670 тисяч гривень. Тобто ми бачимо, зібралося 2,5 мільйона. Даний тариф дійсно відповідає і немає сучасного реального економічного готування. Думаючи за свої статки, влада, на жаль, не думає за наших простих мешканців, які сьогодні, маючи в середньому
2-3 тисячі гривень, а пенсіонери ще менше, заводить наших мешканців у ту фінансову яму. Пропозицію спеціальної комісії скасувати такий тариф більшість депутатського корпусу Мукачівської міської ради не підтримала. Радують якимись своїми позитивними рішеннями, все для народу, як завжди. Ну, я рахую, можливо, вони з своїх зарплат можуть дозволити собі такі тарифи, але пересічний громадянин нехай подивляться реально, які зарплати, які пенсії у людей, і тоді з цього виходять. Є люди, яких тут не встраює. Я проти того. Навряд ли. Я получаю пенсію 1550. Ну, вважайте, тяжко. Не може бути зразу так багато підняти. То людина потрошки має звикати до того підйому на воду. Ми, мабуть, живемо в пустині Сахари, тому у нас вода дорожає. Я думаю, менше красти треба і все буде нормально. Відтак Мукачево має один із найвищих тарифів за водопостачання та водовідведення не тільки на Закарпатті, а й в Україні. Чи дозволить це людям отримувати якісні послуги, а Мукачево-водоканалу вийти з боргової ями та модернізувати підприємство, залишається під питанням. Негайно переглянути тарифи та модернізувати систему водопостачання закликав Мукачівського міського голову та його підлеглик і голова міської організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка Володимир Шубець. Далі наводимо текст заяви прямим текстом. Мукачево – місто номер один. Принаймні, цим хвалиться його влада. 1 травня Мукачево може похвалитися одним із найвищих тарифів на водопостачання та водовідведення не тільки на Закарпатті, а й в Україні. Вартість одного кубометру виросла в 2 рази. Відтепер за послуги водопостачання та водовідведення доводиться платити 18 гривень 75 копійок, а з використанням внутрішньобудинкових систем – 19 гривень 66 копійок. Тим часом ММКП «Мукачів водоканал» пожирає десятки мільйонів гривень щороку, а результати цих вливань непомітні. Більше того, жителі міста за воду відтепер будуть сплачувати у 2 рази більше. Підприємство збиткове та постійно дотується з міського бюджету. У 2016 році сума склала більше 23 мільйонів гривень. У 2017 році 50 мільйонів 306 тисяч гривень, на 2018 рік 71 мільйон. З міського бюджету, тобто коштів платників податків Мукачева на програму фінансування ММКП «Мукачівський водоканал» до 2020 року заплановано виділити 200 мільйонів гривень. А тим часом втрати води водоканалу, як у Дірявому відрі, складають понад 70%. Очевидно, команда міського голови, родина якого при владі перебуває вже 15 років, компенсовувати витрати на водоканал планує коштом мукачівців. І ці гроші з кишень жителів міста хочуть витягати 2 рази. Перший раз, коли з бюджету витрачають сотні мільйонів на дотації, які зникають у боргах підприємства, як вода із старих і ржавих труб водоканалу у суху землю. А другий раз, коли мукачівців змушують платити за воду у 2 рази більше, за найвищими в країні тарифами. Кожен нормальний господар у своєму обісті насамперед намагається навести порядок там, де є найбільші проблеми. А молода команда бізнесменів від влади не розуміє, що створюючи завідомо збиткові комунальні підприємства, тільки шкодить громаді. Втім, кого цікавлять інтереси загальні, коли свої, очевидно, вищі. У господарстві нашого міста реалізовують гігантські проекти, на які витрачають без перебільшення десятки мільйонів. Але чомусь забувають, що працювати потрібно над більш приземленими речами, як-от модернізація та заміна мереж водогону. Так, цього не буде видно, туристам це не покажеш. Але перевагами грамотного господарювання повинні користуватися насамперед жителі міста, які й довірили владу чиновникам. Але чи потрібно ці потреби вирішувати за рахунок мукачівців? У час, коли коштів у міському бюджеті, в тому числі і завдяки фінансовій децентралізації, достатньо. Стільки їх не було за всі роки незалежності. Тому вимагаю від міського голови та його команди скасувати тарифи непосильні для мукачівців. Негайно здійснити реконструкцію мереж водопостачання та водовідведення та здійснити модернізацію підприємств, які відповідають за водопостачання та водовідведення у місті номер один. Ну, поки молода команда хвалиться примарними успіхами, забирає і виливає мільйони коштів платників податків на власний розсуд, мукачівцям, які хочуть пити чисту воду, доводиться їздити за місто і шукати чисті криниці. А тим часом жителі обласного центру вже ледь стримують обурення довготривалими ремонтами по цілому місту, які ніяк не завершать. Можливо, мета виправдовує засоби. Однак тривалість робіт, а також розриті та перекопані дороги не надають оптимізму. Роботи почали ще минулого року, однак досі не завершили. На звернення ужгородців Мар'яна Мартин продовжить. Так одна людина, бачите, що я роблю. Одна людина, інші люди поїхали за трубою. Місяць будете робити, оця фірма київська вже не робила.
З криками та претензіями зустрічають робітників жителі вулиці Мужайського Челюскінців. Мовляв, дорогу роблять повільно та аби як. А ще масу незручностей створюють і для жителів району. Там перерили, тепер знов риють. Я взагалі дивуюся, як можна робити ремонт. Хочу об'їзну зробити, щоб машини їхали. Так спочатку зробіть бокові вулиці, щоб можна було. Перерита та частково перекрита вже більше тижня Можайського вулиця, яка перша зустрічає всіх приїжджих у місто. Ремонт розпочали майже рік тому, роботи припинили через зиму, а відновили відносно нещодавно. Асфальт зняли, довгий час тривали підготовчі роботи. І ніби залишилося стелити нове покриття, як розриті ями, кажуть ужгородці. Пан Назар щодня спостерігає за роботою і вкрай незадоволений. Ви зніміть, як вони роблять цю дорогу, як робиться ця дорога. Скільки людей тут працює на об'єкті, як вона робиться. Кожен день люди роблять, щось роблять, а результату ніякого нема. По 8 разів переробляли, знімали цю бруківку, переставляли, міряли, подивіться результат. Подивіться сюди, на цю бруківку, на цей люк, подивіться, зніміть. Тут поставили це, зробили, 8 місяців дорога робиться. Нема слів, про що тут говорити, розумієте? Вигород розритий, ця вулиця у нас тут 8 місяців. Коли буде завершення? Коли? Так, минулоріч тут робили тротуари та виклали бруківкою. Та мало того, що подекуди не вистачає по каменю, та ще й чомусь роботи припинили на чверті шляху. Кусочок залишили, да. І то так тут усюду, так, між прочим. І на Грушевського робили теж так, і кусочок оставили прямо у дворі. Я не знаю, чого це так. Так у нас все робиться. Ну і ще одна новинка цієї дороги – світлофор. Спочатку жителі дуже зраділи йому, адже вулиця надто перевантажена в час пік. Однак згодом… Майже місяць минув з того часу, як на перехресті Можайського-Минайського встановили світлофор, однак досі цей регулятор руху показує тільки блимаючий жовтий. Ну і, власне, як потрапити на пішохідний без порушень правил дорожнього руху жителям, які йдуть з боку залізничної лікарні? Теж цікаве питання. Однак на Можайську роботи хоч проводяться, а ось так виглядає сусідня генерала Свободи. А це академіка Корольова. Тут останній ямковий ремонт проводили ще кілька років тому. І, власне, ще одна вулиця, де яма на ямі до Кучаєва. Про неї ми вже теж раніше розповідали. Це позор для всіх. Це місто туристичне. Це жах просто нам. І яма на ямі в Ужгороді останніми роками – це стандартний стан міжквартальних проїздів. І якщо до них ще не добралися, то і таких, які порозривали, а латують місяцями, теж вистачає. Так, ще одна вулиця, яка зустрічає приїжджих туристів, розритою – площа Кирпи, ну і Петефі. Квітень місяць, травень місяць, я думаю, що ми розпочнемо вже роботи по відновлюванню покриття і наведення відповідного порядку на даній території площі Шандера Петефі. Квітень завершився, до кінця травня ще є час. Варто сподіватися, що Петефі буде, бодай, придатна для прогулянки. Адже туристичний сезон вже розпочався, і такий стан доріг не зробить місто привабливішим для гостей. Вам розказати анекдот про нашого мера? Розкажу. В общем, підходить мер до таксіста і питає, а ви можете мене з центру за 3 хвилини до вокзалу підвезти? Він каже, можу, але прийдеться вам очі закрити. Він каже, для чого? Щоб ви і там не перекопали. Близько 5 останніх років товариство «Магазин взуття» в Ужгороді бореться в судах, аби повернути своє майно. Мова про вже славнозвісний магазин «Корзо», що в центрі Ужгорода. За словами його колишніх власників товариства, магазин взуття, приміщення було захоплене рейдерським методом. А згоду на продаж своєї власності вони не надавали. Натомість їх опоненти стверджують зовсім протилежне. Думку обох сторін чули і наші журналісти. Про так звану справу Корзо, як її охрестили ЗМІ, чув практично кожен ужгородець і не тільки. Резонансу вона набула кілька років тому, коли власники магазину, який знаходиться в центрі Ужгорода, товариство «Магазин взуття» подали до суду щодо незаконного відчуження їхнього майна. Довгі роки поневірянь по всіх судових інстанціях по сьогодні і не поставили крапку в історії. Наразі справа в апеляційному суді, де проходить розгляд за нововиявленими обставинами. В цій відомій та резонансній справі Корзо вже розглянута фактично судами, пройшла всі інстанції,
було рішення, було залишення апеляційного суду, яке винесено 3 роки тому і касаційним судом без змін, і Верховний суд відмовив їх перегляді. Зараз один із відповідачів ініціював процес перегляду такого рішення за нововиявленими обставинами. Нововиявленість обставин, вони пояснюють те, що один із документів, який видав Зав'ялова, це була довіреність, він видавав помилково. Ну, якби, на нашу думку, таких обставин недостатньо. Всі нововиявлені обставини члени товариства «Магазин взуття» вважають безпідставними та мають сподівання на якнайшвидше ухвалення позитивного для них рішення. Наразі повноцінно повернути магазин вони так і не змогли. Магазин не працює та залишається зачиненим. Вони видумують якісь нововиявлені обставини через 5 років, і все затягують нас у суди. І що саме цікаво, що суди приймають оці всі їхні заявки. Постійно, коли ми намагаємося зайти в приміщення, це тільки за допомогою нашої міліції. Самостійно ми не можемо в приміщення зайти, тому що наші опоненти в цей же момент з'являються і не допускають нас, можна сказати так, що й силою не допускають нас. Натомість адвокати сьогоднішніх власників, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, аби розібратись у цій об'ємній справі, потрібно згадати початок, який і став підставою для цієї історії. А саме протокол зборів товариства, за яким було надано згоду на продаж приміщення. Представники товариства кажуть, нібито протокол був сфальсифікований. Однак, як наголошують адвокати, їх опонентів до сьогодні це не доведено. А рішення судів ґрунтувалось тільки на усних показах та відкритих кримінальних провадженнях. Суд бере до уваги, в господарському процесі, наголошую, бере до уваги показання людей, які кажуть, ні, ми це не підписували, це насправді ми не робили такого. Бере до уваги копію, просто копію протокола, хоча в судовому процесі доказами можуть вважатися тільки оригінали або завірені копії. По цьому протоколу проводяться ще 3 експертизи. І ці експертизи встановлюють, що насправді на аналіз цієї першої експертизи давався не оригінал протоколу зборів засновників, а всього лише копія. І по копії ніхто не може встановити, чи це дійсний підпис. Навіть попри роки судової тяганини все залишається на своїх місцях. Доказом цього є дані реєстру права власності на нерухоме майно, в якому досі власниками приміщення зазначені покупці магазину. Тому всі заяви, що майно повернуте товариству, є безпідставними та не мають під собою ніякого підґрунтя, каже пані Катерина. Станом на 2013, 12 і навіть 11 рік зареєстрованими в реєстрі прав власності особами-власниками були і є приватні особи, інтереси яких я представляю. Микола Іванович, яких представляє. Тому питання про те, що суди щось комусь віддають, це викривлення реальності, це крик толпи. Знаєте, хто використовує методи толпи? Той, хто не може довести свою позицію у цивілізований спосіб. Зрештою, адвокати сьогоднішніх власників згадують і про те, що приміщення намагається відібрати 3 особи руками товариства «Магазин взуття». Крім юридичної сторони, в справі надто багато розголосу. Колишній депутат Ужгородської міської ради, підприємець Павло Маєрчик стверджує, до магазину він не має ніякого відношення, хоча намагався його купити у теперішніх власників, однак через суд цього так і не зробив. Я зупинився на процесі попередніх домовленостей, тому що здійснити процес покупки не було змоги, в зв'язку з тим, що було в процесі захисту вже своїх прав на цей магазин були внесені певні заборони на відчуження даного об'єкту. Зрештою, завершити цю багаторічну справу зможе тільки суд. Питання розвитку туризму для Міжгірщини актуальне як власне і земельні питання та питання сплати податків до місцевих бюджетів. У минулому випуску ми розповідали про звернення окремих підприємців з приводу виділення земельних ділянок там, де здійснюється підприємницька діяльність у сфері туризму. Що ж кажуть у Пилипці про такий вид бізнесу? Дивіться далі. Нещодавно до редакції телеканалу звернулися підприємці Міжгірщини. Їх турбує питання, хто і навіщо забирає землі на вже розбудованих територіях. Зокрема, про існуючу проблему заявив і власник однієї з туристичних баз. Земля у смислі, дивіться, гірськолижні підйомники побудовані, це в основному це технічна споруда для підйому лижників. Основа є траси спуска, в які вкладається дуже багато грошей. Ці всі траси спуска роздали, людям. Але у сільській раді переконують, що на вже приватизовані землі ніхто не зазіхає. І переконані, що власники певних туристичних баз упереджено ставляться до теперішньої влади і не діють у нормах чинного законодавства.
Станом на сьогодні, за три роки от ця сім'я має кучу порушень в законодавстві, в земельному, в податковому і так далі. На сьогоднішній день ми з ними судимося десь біля трьох років, щоб вони внесли пайовий внесок. Тобто люди привикли заробляти в Пилипці, в Подобовці, і в той же час не платити податки. Наразі у Пилипці пройшли усі необхідні перевірки і запевняють, що порушень не виявлено. Станом на сьогодні ми перейшли всі перевірки, по яким вони клопотали, жалілися і так далі. Порушень не виявлено, а ті, що виявлені, то стосуються безпосередньо їх. Тому справи на сьогоднішній день від імені Хуцької районної прокуратури в інтересах сільської ради Пилипецької є в суді, так дійсно. Власники іншої туристичної бази розповідають, що кілька років тому за минулої влади зіштовхнулись з такою ж проблемою, коли землі роздавали підставним особам. Немає можливості для викату туристам, тому що вони перешкоджають їм, травми люди отримують. У Пилипецькій сільській раді цю ситуацію також коментують. Вони живуть в якійсь іншій державі і будуть по-іншому жити, користуватися іншими законами, то так не буде, буде для всіх закон один. За ці роки три ми організували вивіз сміття, щороку ми приймаємо волонтерів завдяки таким готелям, як «Справжня казка», які селять цих людей. Подобається 2000, жінка, до речі, давала інтерв'ю, і вона ж чітко пояснила, що землі давалися на схилах дійсно з 2005 року, тобто до мене. Ну, я прийшов на цю посаду у 2015-му. І кому давалися ці землі? Ну, якщо подивитися на карту і підняти документи, якщо це потрібно буде, ми це зробимо, то всі землі біля готелю «Горянин», це там, де ці вже славнозвісні гори-активісти Кричфолуші і Петрищі, то всі землі поряд готелем продавалися цією сім'єю. Не всі підприємці Пилипця йдуть на співпрацю з місцевою владою. В той час, як окремі власники сплачують податки як комерційні підприємства, хтось від таких сплат ухиляється. Побудований готель, побудовані колиби, ресторани, і це все на землі сільськогосподарського призначення. Тобто ці люди платять максимум в рік 1500 чи 1800 гривень в рік за оренду 2-3 гектарів, замість того, щоб перевести це під комерцію, як ми це зараз допомагаємо всім підприємцям, і більшість переводить. І звичайно, що тоді дохідна частина сільського бюджету збільшується в рази. Тож, чи знайдуть підприємці компроміси з владою, покаже час. Але згідно із законодавством, всі сторони повинні дотримуватися чинних норм та правил. Ну і насамкінець про Закарпаття насправді дивовижне. В Хуцькій долині вже зацвіли рідкісні вузьколисті нарциси. Щоб побачити унікальний ботанічний об'єкт Карпатського біосферного заповідника, в якому охороняється один з останніх у Європі рівнинних осередків нарцису. Вузьколисти приїздять з усіх усюд. Цими днями червонокнижна квітка вкотре вабить туристів, адже вона на піку цвітіння. Вікторія Василенець теж милувалася чудовим квітом. Нарцис – вузьколистий, рідкісний вид. Його занесено до Червоної книги України у 1980 році. Він під охороною. Найвідомішим місцем в Україні, де він росте, є долина нарцисів у Кіришах, що поблизу Хуста. Охороняється вона в Карпатському біосферному заповіднику. Нарцис занесені до Червоної книги, і вони дуже красиві. Ще є жовті нарциси. Долина нарцисів – це дуже красиві квіти. Вони занесені до Червоної книги. Я думаю, що людина не могла би жити без природи. Нарцисова долина – єдине місце у світі, де білосніжні вузьколисті нарциси ростуть у природних умовах на висоті усього 180 метрів над рівнем моря. Її історія тривалістю у тисячі років, адже вчені стверджують, що нарцис з'явився тут ще в льодовиковий період. Уже тисячоліттями тут, але офіційно у 80-му році Бернську конвенцію квітку занесено в Червону книгу. З того моменту поле взято під охорону. Тут працює науково-дослідна група, дуже серйозно працює по збереженню і розвитку популяції квітки. І, слава Богу, получається цей результат. Червонокнижний нарцис поступово відновлюється. З'являються навіть нові ділянки, всіяні нарцисами. Нині їх дещо більше, ніж торік, однак колись білий килим спостерігався тут вздовж усього горизонту. Зараз більш-менш наведено естетичний порядок тут. Зроблена дуже велика робота по зміні гідравлічному режиму. У нас тут були порушені режим, гідрорежим був порушений іскусственними спорудами минулими колгоспами, але в даний момент працівники науково-дослідної групи працюють, що зробили іскусственні споруди, греблі невеличкі тут, і то дало позитивний ефект. І ось бачите, навколо нас вже більш-менш нарцис, популяція розширилася так.
Працівники долини кажуть, що роботу із встановленням додаткових шлюзів продовжать. Загалом територія унікальної долини понад 250 гектарів. Суцільна площа нарцисів – близько 60. Унікальна долина нарцисів вже досягла піку свого цвітіння. Перший нарцис з'явився тут близько 2 тижнів тому, а квітнутиме долина ще тиждень. Щоб побачити унікальний ботанічний об'єкт Карпатського біосферного заповідника, в якому охороняється один з останніх в Європі рівнинних осередків нарцисового сколистого, люди приїздять з усіх усюд. Найбільше туристів з Росії, Білорусі, Чехії, а також з країн-сусідок – Угорщини, Румунії, Словаччини та Польщі. Їдуть сюди із різних куточків України та рідного Закарпаття. Ми дуже раді, що ми прийшли з дітьми, що є у нас десь на Закарпатті, де є можна з дітьми, така красота, що можна щось показати дітям. Природа Закарпаття – це взагалі унікум, да, в нашій природі України. Долина нарцисов, ну, мені дуже подобається. Звісно, желательно, щоб було більше нарцисов, менше зелені. Ну, а так взагалі, звісно, впечатлення таке радужне. Надзвичайно красиво, надзвичайний аромат. Насправді, коли їхали сюди, я вже думав, що така спека, думав, вже нічого не побачимо. Але те, що я побачив, це дійсно вражає. Дуже гарний краєвид, і квіти, і гори, і все. Це прекрасно. Живемо в Закарпатті, в перший раз попали іменно в такий момент, коли зацвітає почти ціле поле. Очень красиве, запахи приятні, ну, настільки вдохновляє, настільки заряджає енергією, вот, хочеться такого позитива, красивих фотографій, насладитися такими моментами. Угу. Очень приятне впечатлення, очень. Дуже гарно, особливо запах, приємний, гарно, чисто. Відвідаємо ще раз. За 2 тижні цвітіння нарцисового поле відвідало понад 10 тисяч людей. Хто щороку приїздить, і це стає ніби традицією, а дехто вперше завітав сюди, щоб на власні очі побачити те, що називають унікальним явищем. Однак посилена людська увага призводить, на жаль, до зменшення чисельності рослини внаслідок зривання квітів та їх витоптування. Власне, за це передбачено штраф. Штраф 49 гривень. 49? Так, за зірвану квітку. За потоптану дуже багато. 100 неоподаткованих мінімум. Великих порушень тут немає. Ну, є незначні такі, ми їх зразу усуваємо, так що люди реагують. Ну, то одинокі випадки бувають, що ну, не хочуть слухати, не виконують умови режиму нашого дотримання охоронних правил. Але такої біди великої немає. Клімат неабияк впливає на тендітну красу, та антропогенний вплив також не стоїть осторонь. Тож тільки від нас залежить, чи диво природи побачать наші нащадки. Тому зберегти те, що повністю поки не втратили, просто повинні. Тож весни та краси вам бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росло. Шукайте «М-студію» в мережі Facebook, на сайті mstudio.net.ua. Дзвоніть нам за номером телефону 067 311 72 77. Пишіть на електронну адресу. Тримайтесь, все буде добре.